Тунелі це про тунели говорить. А що ти маємо особам? Ні, що ти тут? А? Що ти тут? О, мама, воно вже допомога вам особам. Це поле, воно водить. Немає тунелі. Воно водить, а? Це чуло. Ні, але стрелі, знаєш, що добав, ово єбати, що до сьогодні. А що ж йоти за усьогодні? Мама, але стрелі, як десь, знаєш, що добав,